12 по 15 березня в Одесі проходить міжнародний архітектурно-будівельний форум «Віра Юкреїн 2020». Пріоритетним напрямком форуму «Віра Юкреїн» є сучасне високотехнологічне будівництво в Україні. Традиційно до форуму приурочені професійні конкурси, учасниками яких є провідні вітчизняні та зарубіжні архітектурні та будівельні компанії, що працюють в Україні. Хочу успокоїти всіх одеситів по поводу того, что в связи с карантином здесь не проводится никаких собраний и массовых мероприятий. Все участники выставки работают в индивидуальном режиме, дают индивидуальные консультации, показывают новинки, говорят о тех акциях и предложениях, которые действуют только в дни выставки. При этом можно за 5 минут решить очень важные вопросы, оставить свои контакты, и те предложения, которые будут сформулированы на выставке, они будут действовать для любого посетителя еще как минимум неделю, а может и месяц. Основні розділи форуму – архітектурно-будівельна виставка, виставка нерухомості, виставка енергозберігаючих технологій та інженерних систем, виставка-конкурс будівельних компаній, виставка-конкурс архітектури та дизайну «Віра Одеса». Студія Ясо Арт пропонує художній розпис стін та стель фасадів будівель. В студії працюють художники з вищою художньою освітою. Тут готові запропонувати безліч ідей розпису стін для кожного інтер'єру індивідуально. На виставці «Віра Україна» представлені барельєфні картини нашої студії. І також вперше на виставці представлена вітражна розпись на стеклі. То есть это берется, делается контур, да, и потом заливается специальная краска туда. Это актуально, это интересно, модно сейчас в данный момент. И также еще приятен тот факт, конечно, что люди уходят от шаблонности сейчас. Все-таки приятно то, что хотят в интерьере иметь частицу не просто красивого интерьера, да, а все-таки искусства, потому что эти работы выполнены вручную все, и действительно это искусство, сделать такую работу. З 1994 року фахівці студії займаються живописом. За ці роки були розроблені власні технології зображення. Роботи студії знаходяться в Італії, Бельгії, Швеції, Німеччині, Австрії, Туреччині, Китаї і США. Студія Ясо Арт. Телефон 067 774 24 56 093 897 89 99. Ренеко – це надійний партнер в реалізації об'єктів енергетики на будь-якому етапі будівництва. Метою компанії є розвиток і впровадження альтернативної енергетики в Україні. На данный момент хотел бы акцентировать ваше внимание на солнечных станциях для предприятий, которые работают на собственные нужды. При работе солнечной станции генерируется электрическая энергия, и владельцы, также руководители предприятий, смогут значительно уменьшить счета по электроэнергии. Ориентировочный тариф на электроэнергию после установки солнечной станции в разрезе 25 лет гарантийного обязательств на оборудование получается около 10 копеек за каждый киловатт электроэнергии. У нас сейчас появились очень актуальные предложения по тепловым насосам для частных домохозяйств. Обратившись в нашу компанию, до конца месяца вы получите тепловой насос и монтаж в подарок. Ренеко. Енергозберігаючі технології. Телефон 048 700 14 94 098 188 14 94. Концепція компанії «Тіксонстрой» – максимально звільнити клієнта від рутини ремонту. Підбір та закупівля матеріалів, контроль якості, дотримання термінів і будь-які проблеми фахівці компанії повністю беруть на себе. Основне наше направлення – це комплексний ремонт квартир і домів.
На рынке мы более 10 лет. Вот, за это время успешно сдали более 300 объектов. Вот, из них где-то больше 200 квартир и около 100 домов. Наши заказчики – это предприниматели, это люди, которые живут за границей. Также подавляющая часть – это моряки. Вот. Ну, основной наш клиент – это человек, который хочет получить на выходе продукт. Это готовый ремонт, но при этом не хочет вникать, там, заниматься закупками, выбором материалов, организацией рабочих процессов. Там. Мы предоставляем дизайн-проект нашим клиентам. Сейчас это входит в акцию, он бесплатный. Вот. И звукоизоляция стен. Тіксон-строй. Телефон 097-464-0096, 099-00-28-73. Компанія «Еволюція каменю» вже більше 15 років займається прямими поставками природного каменю і пропонує прямо зі складу в Одесі натуральний облицювальний камінь з кар'єрів Болгарії, України та інших країн. Представляємо натуральні камні, сланці, травертини, граніти, ізготовлюємо лестниці, мебель. Ну и, соответственно, все работы, связанные с этим видом деятельности. Расширяемся каждый год, представляем какие-то новинки. В этом году мы добавили мебель из камня. Это журнальные столики, это барные стойки, это лестницы мраморные, гранитные. Это из новинок. Ну, по-прежнему фасады. Самые красивые, самые актуальные, которые нас лучше всего защищают от всех видов атмосферних несуразиц. Однією з особливостей пропонованого асортименту є окантований скол каменю. Він відрізняється від інших видів обробки, таких як полірування або шліфування, тим, що зберігає максимум природної краси і різноманітності. Це дозволяє створити неповторні візерунки, кольорові рішення і фактури. Наша продукція відповідає всім стандартам якості України і Європи. Торгівельна марка «Еволюція каменю». Телефон 743-19-74, 067-482-30-32. Мы являемся производителем альтернативных источников отопления, которые могут очень широко применяться в квартирах, в домах, в коммерческой недвижимости, а также в бассейнах. Мы как бы практически эксклюзивные производители в южном регионе, очень широко внедряем нашу продукцию. Мы производим широкий ряд оборудования, тепловые насосы воздушные от 4 до 8 кВт и геотермальные от 4 до 35 кВт. Более мощные тепловые насосы легко объединяются в каскады и могут работать на отопление и кондиционирование больших объектов. Преимуществом наших тепловых насосов является то, что они могут работать как на отопление, так и на кондиционирование. Вы одним источником закрываете две системы. Мы являемся ведущим производителем на рынке Украины. Профік інженіринг. Теплові насоси, системи автоматизації та клімат-контроля, енергозберігаючі системи вентиляції. Місто Одеса, Люздорська дорога 27/55. Телефон 749-19-29, 067-00-9-19-29, 067-559-19-29. –
Компанія «Панель» займається утеплювачами більше 6 років. В рамках виставки представлений утеплювач нового покоління – це пінопласт Black Plast, з рядом переваг порівняння з традиційним. В молекулярній структурі такого пінопласту присутній графіт, який є природним відбивачем інфрачервоного випромінювання. Він більш теплоефективний приблизно до 20%. Такий пінопласт не горить. Велика увага приділяється правильності технології монтажу. Від цього залежить вся економія в плані утеплення житла або іншого приміщення. Пінопласт Black Plast виробляється в суворій відповідності до європейських стандартів утеплення, а в поєднанні з правильним дотриманням технології монтажу такий утеплювач буде працювати більше 50 років. Пінопласт Black Plast – утеплення з розумом. Місто Чернігів. Провулок Дмитра Самоквасова, 9. Телефон 097-477-33-11. 095-477-33-11. Агентство інтернет-маркетингу Кіборг Студіо надає комплексні послуги з розвитку бізнесу в інтернеті, створення бізнес-профілів в соціальних мережах і просування, розробка від корпоративного сайту до інтернет-магазину і каталогів, налаштування контекстної і таргетованої реклами, присвоєння нових клієнтів бізнес. Наша задача на сьогоднішній день – це допомогти підприємцю, компанії розвивати свій бізнес в інтернеті. Інтернет-маркетинг на сьогоднішній день – это то, что активно развивается, и на самом деле он практически без границ. Официальный статус компании более 3 лет, ну а вообще на рынке уже достаточно давно. Аудит – это понимание текущего состояния предпринимателя, что у него есть, и мы можем сказать, что мы можем сделать. Наши клиенты – это любой предприниматель, у которого есть бизнес, и который хочет свой бизнес развивать. Собственно, это и является, да, нашей задачей. Мы хотим быть посредником между клиентом и развитием его бизнеса. Працює агентство офіційно, за договором. Завжди лояльна програма і гнучка оплата. Кіборг Студіо. Місто Одеса, вулиця Розумовська, 58. Телефон 067-250-6002. Івент – це українське виробництво повітрепроводів та димоходів, монтаж систем вентиляції на об'єктах будь-якого призначення та складності. Наша площадка промисловна знаходиться в місті Ізмаїл. Но это нас не останавливает, мы можем поставлять продукцию в любую точку нашей страны. Мы рассчитываем, конечно, на монтажника, на, возможно, конечного потребителя, это владельцы ресторанов, которым нужны вытяжные зонты с чистыми жироловителями. Каждому нужен дымоход из нержавейки. Сейчас популярно направление альтернативных источников тепла, то есть коим являются и твердое топливо. Да? То есть для них, конечно, нужен дымоход, изготовленный из нержавеющей стали. И, конечно же, люди, которые заинтересованы в качественном содержании воздуха в месте, где они находятся, то есть в вентиляции. Івент. Місто Ізмаїл. Вулиця Героїв Сталінграду, 57/2. Телефон 067-142-17-33. 097-971-11-36. 093-378-35-55.